глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Голова президентської партії «Слуга народу» Давид Арахамія двічі за локдаун літав у Відень на приватному літаку, що належить структурам підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа. Про це йдеться у розслідуванні «Української правди. Ідентифікація Брауна», таємні зустрічі та приховані перельоти Давида Арахамії. Окрім цього, під час розслідування журналісту вдалося з'ясувати, що Арахамія не публічно вів переговори з олігархом Ігорем Коломойським та депутатом від ОПЗЖ. Минулого місяця Арахамія виходив з ресторану із нардепом Ігорем Абрамовичем. Зокрема, сам керівник президентської фракції зізнався, що перельоти, як виявилося, здійснювалися літаком із структур Фірташа. Виявилося, що цей літак належить структурам пана Фірташа і зданий у якусь велику авіакомпанію, у якої кількість бортів нараховує кілька сотень. Тому це як Uber викликати, і ви не розумієте, яким літаком полетите. У мене є документи, я обіцяв оф-рекорд показати справжню причину мого польоту туди. Там немає жодної політики чи підтексту, заявив Арахамія. За словами нардепа, літав він у Відень не у політичних справах, а особистих. Причина у мене реально поважна, не хочу говорити на всю країну, це медична причина, тоді був ковідний локдаун. По-іншому не вийшло вилетіти, я не дуже люблю літати приватними бортами, тому що це елементарно дуже дорого. Навіть для мене, хоча я доволі заможна людина. Пізніше Давид Арахамія поза камерою показав журналістові документи, які підтверджують, що дружина нардепа двічі замовляла в грузинській турфірмі медичні послуги. Разом із трансфером, а вартість кожної поїздки до Відня становила 24 тисячі доларів. Проте оплачувала перельоти, за словами Арахамії, його дружина, тому цієї інформації не буде у декларації. Тому що якщо я зараз в декларації оплачую переліт, маю подати повідомлення до НАЗК і вся країна потім. У всіх новинах пише, Арахамія кудись полетів, це неправильно. Тому що в результаті отримуєш негатив на рівному місці, наголосив політик. Зауважимо, що автор розслідування також нагадав, як очільник «Слуги народу» під час футбольного матчу в Києві спілкувався з олігархом Ігорем Коломойським. Їхнє спілкування вдалося зафіксувати на камери журналістам. І Коломойський, і Арахамія після цього запевнили, що їхнє спілкування було формальністю, однак вже за три тижні, під час голосування за відставку спікера, Разумкова депутатська група «За майбутнє», яку пов'язують з олігархом, дала 19 голосів з 22 можливих. Як би там не було, деолігархізація, започаткована цьогоріч ухваленням закону, відбувається за подвійними стандартами, адже стосується не всіх бізнесменів, вважає засновник експертної організації StateWatch Олександр Лємєнов. Медійна політико-правова війна між групою Ріната Ахметова і командою президента – це наслідок того, що був ухвалений закон про деолігархізацію, хоча насправді це фікція. Це нереальна деолігархізація. Можете пояснити, чому вона стосується одних олігархів, а не стосується інших? Це хороша ініціатива, але вона має доволі примітивні лінійні цілі. У цьому випадку Зеленський хоче вибити не економічну базу з-під олігархів, він хоче монополізувати медійну складову, зазначив Лємєнов на радіо НВ. Згідно з законом, олігархом вважається фізична особа, яка одночасно відповідає щонайменше трьом з чотирьох ознак. Одна з них стосується медіа, має значний вплив на засоби масової інформації. Фінансово-промислова група SKM System Capital Management Ахметова формує 20-25% вітчизняного ВВП. Це доволі тупий крок з боку президента зараз розпочинати війну проти Ахметова. І я точно не є прихильником Ахметова. Я жартую, що в Сполучених Штатах Капітолій, а в Україні Шапітолій. Якщо ви говорите про деолігархізацію, то робіть це поступово, покроково, домовляйтесь про певні правила гри, вважає Лємєнов. Одним словом, як то кажуть, одним олігархам все, іншим нічого, чи якось так. А боротись то коли? До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.